цьому випуску Усик погодився на бій проти Кабаєла. Верховену офіційно заборонили займатися боксом після бою з Усиком. Відомий супертяж погодився провести ганебний бій у Москві. Український боксер завоював титул чемпіона IBO. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик ухвалив рішення щодо майбутнього і обрав наступного суперника. Український боксер Олександр Усик погодиться на обов'язковий захист чемпіонського титулу WBC проти Агіта Кабаєла. Усик і його команда не планують завершувати кар'єру. Боксер зараз хоче відпочити, а потім уже розпочати переговори про бій, який має відбутися в кінці цього року або на початку наступного. Це буде передостанній бій Усика в кар'єрі, адже до цього Усик заявляв, що йому залишилося провести лише 2 бої. Туркі Аль-Шейх вирішив зробити великий бій для Усика і обрав країну. Всесвітня боксерська рада санкціонувала бій чемпіона світу за версією організації Олександра Усика та німецького боксера Агіта Кабаєла. Раніше Туркі Аль-Шейх повідомляв про можливість організації Великого вечора боксу за участю Усика в Стамбулі у 2027 році. Як зазначає джерело Boxing News 24, саме Кабаєл, який має турецьке коріння, стане суперником українця в цьому поєдинку. Наразі команди Усика та Кабаєла мають 30 днів для досягнення домовленості. Якщо сторони не погодять бій, то WBC може призначити промоутерські торги. Верховену офіційно заборонили займатися боксом після бою з Усиком. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен, який нещодавно провів поєдинок проти Олександра Усика, отримав тимчасове відсторонення від виступів. Відповідне рішення ухвалила Єгипетська професійна боксерська асоціація після бою, що відбувся 22 травня. Згідно з даними BoxRec, Верховен не зможе брати участь у поєдинках і спарингах до 22 червня. Тобто Ріко отримав відсторонення на 30 днів. Американське видання World Boxing News жорстко відреагувало на офіційний звіт WBA після поєдинку між Олександром Усиком та Ріко Верховеном. Журналісти вважають, що версія подій від Всесвітньої боксерської асоціації суттєво відрізняється від того, що відбувалося на рингу. На їхню думку, у звіті бій подано як повне домінування українця, хоча насправді чемпіон зіткнувся з серйозними труднощами. У виданні WBN зазначили, що Верховен протягом більшої частини поєдинку створював Усику проблеми завдяки нестандартній манері ведення бою та незручному стилю. Складалося враження, що WBA дивилася зовсім інший бій. Усик відчував проблеми з першого раунду, а Верховен залишався конкурентним майже до самого завершення поєдинку. Йдеться в матеріалі. У статті також наголошується, що офіційний звіт WBA більше нагадував спробу підкреслити велич Усика, ніж об'єктивний опис подій у ринзі. Відомий супертяж проведе ганебний бій у Москві. Відомий британський боксер надважкої категорії Джо Джойс буде битися з росіянином Артемом Суслєнковим. Їхній поєдинок відбудеться 11 липня у столиці держави-агресора Москві. Він стане частиною андеркарду вечору боксу, головною подією якого стане бій росіянина Мурата Гасієва проти француза Тоні Йоки. Свій попередній поєдинок 40-річний британський боксер провів 5 квітня минулого року. Тоді він зустрівся на рингу з хорватом Філіпом Хрговичем і за підсумками всіх відведених раундів поступився одностайним рішенням суддів. Верховен готовий битися з екс-суперником Усика після бою з українцем. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен висловився щодо свого майбутнього після поразки від українця Олександра Усика. «Я неймовірно радий просто змагатися на найвищому рівні. Чи є Усик ціллю номер 1? Так, це той бій, якого я прагну. Я знаю, що в боксі та навколо нього відбувається багато подій, тому це може статися не відразу. Але подивимося. Я хотів би залишатися активним.
Які б гучні імена там не були, я готовий. Будь-хто, будь-яка подія, будь-яке шоу, яке ми організуємо. Погнали! Тайсон Ф'юрі. Я б вийшов з ним на ринг, але не думаю, що в цьому було б багато сенсу, враховуючи, що мене тренує його дядько. Проте, якби мені запропонували цей бій, що ж, хай буде як буде, заявив Ріко. Український боксер здобув гучну перемогу в Італії і виграв титул чемпіона. В італійському Орбетело відбувся вечір боксу, головною подією якого став поєдинок між українцем Андрієм Боришпольцем та місцевим боксером Стефано Рамондо. На кону стояв титул чемпіона IBO Continental у першій напівсередній вазі. Бій проходив у високому темпі та супроводжувався регулярними розмінами ударами. Найбільш напруженим вийшов 9-й раунд, у якому обидва боксери влаштували розмін, але зуміли втриматися на ногах. У 10-му раунді Боришполець перехопив ініціативу та серією точних влучань змусив суперника втратити концентрацію. Рамондо перестав відповідати на атаки, після чого рефері вирішив достроково зупинити поєдинок. Таким чином наш боксер виграв технічним нокаутом. Для Боришпольця ця перемога стала першою після поразки від Яніса Куриленка в реванші за титул WBC Ukraine, який відбувся в Київському палаці спорту. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.